популярна українська телеведуча і суддя нового проєкту «Модель XL» Катя Осача розповіла про те, як проходили кастинги в нове шоу. За словами теледіви, не всі конкурсантки з пишними формами можуть бути моделями. У дівчат повинна бути фігура пісочного годинника 120-90-120. Відомим плюс-сайз моделям доводиться працювати над своєю фігурою значно більше, ніж стандартним моделям. Співачка Настя Каменських показала новий образ, у якому вона з'явиться вперше після оголошення про безстрокову паузу в дуеті з Потапом. Образ приємно здивував шанувальників своєю новизною. На своїй сторінці в Instagram Настя опублікувала фото, на якому постала без фірмових кучерів і з розпатленим пучком в короткій білій шкіряній сукні. Ведуча Регіна Тодоренко та її хлопець Микита Трякін прийняли рішення розлучитися. Рішення розійтись було обопільним. Однією з причин розставання стала робота Регіни. Більшу частину свого часу вона проводить в подорожах. Втім, колишні кохані залишилися в добрих стосунках.